У Корсуні працює 5 компаній автоперевізників. Найбільше маршруток має товариство «Автосвіт ЛТД». Саме у його автобусах і висіло це оголошення. Його нам показує Сергій. Він працює в іншого перевізника. Оголошення йому дали водії з «Автосвіту». Затверджено порядок надання пільг у готівковій формі оплати проїзду всім. Я розумію, воно висіло, а тепер його зняли. Чому? Ну, у нас не висіло воно. Ну, в зв'язку з тим, що там коштів немає, чи що, я не знаю. Я навіть вам не маю. А яким є ваше ставлення от до цього запровадження, як водія, наприклад, просто? Ну, як би сказати, правильно було б, щоб до водія б ставились лучше, мені кажеться, заплатили ту гривню. Получається, що ну, приниження людей, як би сказати. Ну, лучше, що людина заробила, значить вона заплатила, і ну, ніхто нікому не должен, я так думаю. Висіло таке оголошення в маршрутах лише 2 години. На прохання Коростенської міської ради воно було зняти, тому що грошей на монетизацію в бюджеті міста не передбачено. Ми не готові. Ну, перш за все, із-за того, що на це потрібно передбачити, на мою думку, велику суму коштів. Я можу назвати цифри, якщо вони комусь цікаві. У нас в місті 25 тисяч пільговиків. Це третина міста, навіть більше. Буду точнішим, 22 500. Для того, щоб забезпечити і виконати постанову Кабміна, яка затвердила порядок монетизації пільг, нам необхідно для цього немало небагато 28 мільйонів гривень. Навіть не роздумуючи, я стверджую, що таких коштів у міському бюджеті немає. Директор Коростенського товариства «Автосвіт ЛТД» Іван Максименко каже, що можливість запровадження монетизації пільг на автоперевезення у міської ради існує. Я не кажу всіх там поначалу. У межах тих виділених коштів, які є, вони ті кошти, які може адміністрація виділити, хоч районна, хоч громада, у межах. І в першу чергу взяти тих атовців, там, загиблих, вагантів і так далі. Ну, не всім може одразу дати. І до кінця року можуть бути якісь додаткові будуть кошти потратити, або може бути на 18-19 рік, може там в бюджеті щось там, якісь зміни. Ніхто не каже, що його треба це сьогодні раз і все. Але термін був на це даний. Так як в цьому терміні ніхто не виконав, взяли по собі оголошення. По просьбі міської влади ми їх зняли. Запровадження монетизації пільг на проїзд у міському транспорті підтримують більшість користенців, з якими ми спілкувалися. Хай буде то мінімальна якась плата, але то має користуватися кожна людина, яка має на то пільгу. Я думаю, що це правильне рішення, що то буде всім порівну, всім правильно. Проїзд є проїзд і повинні всі платити. Мені так кажеться, на мій взгляд. Як би ви знаєте, воно то непогано, але з іншого боку, скільки грошей людині не дай, воно буде мало. І можуть не піти на цей транспорт, будуть скарги, будуть невдоволені. Заступник голови облдержадміністрації Олексій Ясунецький каже, що обласна влада буде наполягати на запровадженні монетизації пільг. Жаль, місцеві ради не всі прийняли відповідне рішення щодо відшкодування. Ось 46, от як мені доповідали сьогодні, лише 23 прийняли відповідне рішення, решта не прийняла. Разом з тим місцеві ради мають усвідомлювати, що та реформа, яка зараз триває, це передання повноважень на місця, передання ресурсів на місця, разом з цим передається і відповідальність. Леонід Харшан, Сергій Базилюк, Дмитро Поліщук, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.